Сьогодні покажу, що суперцікавого вдалося знайти за останній час, та чому я так раділа цим знахідкам. Життя вінтажника та антиквара це постійний пошук, пошук цікавих старовинних речей, пошук цінних речей, пошук незвичних речей з минулого. Тож, коли вдається щось знайти, це маленьке свято. Сьогодні вирішила поділитися їм з вами. Дивимось! Почнемо з КПМ. Хіба можна почати з чогось іншого, коли є КПМ. Для тих, хто не знає, як ця абревіатура розшифровується, це Königlich Порцелян Мануфактур Берлін. Тобто Королівська порцелянова мануфактура Берліну. Датою заснування вважається 1763 рік. Але Бог любить трійцю. Тож заснувати мануфактуру вдалося тільки з третьої спроби. І хоча. Король Прусії Фрідрих Великий кожного разу підтримував підприємців. Мануфактура почала нормально функціювати тільки тоді, коли вона перейшла у власність самого короля Прусії. Да-да, саме Фрідрих Великий той самий, що побудував Сан Сусі, та який був великим естетом, захотів, щоб в його королівстві теж виробляли порцеляну. Думаю, ви знаєте, що першими в Європі. Саме порцеляну, а на кераміку почали виробляти в Саксонії, де курфюрст Август Сильний, шукаючи можливість перетворювати метали в золото та срібло, отримав рецепт виробу твердої порцеляни. Вигоду від виробу порцеляни можна порівняти з отриманням філософського камню, бо хіба це не диво, коли глина в руках майстрів перетворюється на так зване біле золото? Я періодично повторюю, що в індустрії німецького порцеляну все є Майсен. Так от, на мануфактуру КПМ він мав самий безпосередній вплив. У Берліні незадовго після заснування Майсенської мануфактури намагалися викупити секрет створення порцеляни, але вийшло у них тільки всередині 18 століття, Коли впродовж Семирічної війни. Прусія захопила Саксонію та забрала відомих майстрів з мануфактури Майсен. Отже, саме майстри Майсен стояли у витоків берлінської мануфактури КПМ. Я давно мріяла про сет для двох від КПМ. В таких сетах просто шикарна форма у всіх предметів, починаючи з блюда та закінчуючи чашками. Мені дістався рідкісний сет в осінніх кольорах. Звісно, він розписаний вручну. На предметах стоїть автограф художника та дата виконання роботи 1989 рік. Основним мотивом малюнків є ліс та лісові тварини. Такі сети робили для невеличких мисливських палаців, щоб природа на сеті гармонійно поєднувалася з природою навколо. Не знаю, чи буду я його продавати колись чи ні, поки я їм милуюсь. На цей сет натрапила абсолютно випадково. Я шукаю рідкісну порцеляну не тільки офлайн, але й онлайн. Цей сервіс був сфотографований дуже погано. На темних фото не можна було нормально роздивитись деталі. Але натреноване око зразу зачепилось за гарні форми. Тому я попросила власника сервізу зробити для мене фото клейма. По клейму це виявився сервіз 19 сторіччя, зроблений на мануфактурі Фюрстенбер. Я в ньому не помилилась. Крім вишуканих форм, колір сервізу виявився небесно-блакитним, а порцеляна тонюсенькою та майже невагомою. Дуже красивий сет. Не думаю, що буду виставляти його на продаж, бо пити з таких чашок то є райською насолодою. А якщо вам подобається порцеляна, яку я показую, поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал. Також не забувайте про інстаграм та телеграм. Коли мене немає тут, у Ютубі я є там. Посилання на них знайдете в описі до цього відео. Це першокласний кіч першої половини минулого сторіччя. В Тюрінгі була мануфактура, яка називалася Шефенфате. Вони робили глазурованої та бісквітної порцеляни роботи, які відрізнялись від тих, до яких ми звикли. Ось декілька прикладів. Вони працювали в основному на експорт в США, тож знайти щось цікаве в Європі майже неможливо. В США. Теж залишилось не так багато цікавих речей, бо такі кітчеві вироби не випускались великими тиражами. Але саме вони дуже високо цінуються колекціонерами. Ось цей сет знайшла в інтернеті. А цей був виставлений в музей порцеляну в Баварії. Колись я випадково натрапила на такий сет для лікеру. Він запав душу своєю прикольністю. На превеликий жаль, я його продала. Тоді я не робила відео та похвастатись класними знахідками можна було в своєму онлайн магазині. Я подумала, що виставлю його на один день, але його відразу купили. Коли мені попався інший сет цієї мануфактури, його вже я залишила собі та почала колекціонувати порцеляну синього кольору цієї мануфактури. Ці дівчата у мою колекцію не вписуються. Тож, може, через певний час я їх таки виставлю на продаж. Давайте розкажу, для чого вони та наскільки високо цінуються. Зроблені вони в стилі Ар Ново. Мануфактура Шефеон Фати працювала з 1890 року. Тож, думаю, це або кінець 19, го або початок 20-го сторіччя. Бачите, у них в руках сигарети. Це означає, що сет був виконаний для любителів куріння – Оця велика статуетка для табаку, а ці менші, можливо для сірників чи цигарок. Ось такі дві знайшла в інтернеті, скільки вони коштують, бачите? А в мене сет, та ще й з підносом, що, звісно, вище цінується. Знайшла я їх у Лілі. Я розповідала про цей блошиний ринок у минулому відео. Посилання на нього буде в кінці цього відео. Кому цікаво, натисніть та подивіться. Оскільки я їх знайшла на блошиному ринку, то дістались вони мені, звісно, набагато дешевше, ніж вони є в інтернеті. Настільки дешевше, що я від радощів забула на прилавку свій мобільний телефон. Добре, що далеко не встигла піти. Бачите, наскільки важливо дивитися якомога більше на вінтажну та антикварну порцеляну та вбирати знання. Цікаві речі можуть зустрітися де завгодно, тож важливо не пройти повз них. Такий набір теж давно для себе шукала. Це роботи майстрів київського заводу столових приборів і посуду імені Дзержинського. В середині минулого сторіччя він випускав близько половини всього радянського столового срібла. Собі я хотіла столовий набір, але й знайшла рибний. Та теж дуже цьому рада. На жаль, це не срібло, але все одно користуватись такими приборами одне задоволення. Я навіть собі американські столові прибори купувала, що нагадує цей декор. Але київський і виглядає краще, і користуватись їм приємніше. Мені подобається, коли виделки важкенькі. Привезла цей набір з блошиного ринку в Лілі. Бачите? Там можна знайти все що завгодно. Точно залишу його собі. Але раз показали його у відео, давайте розкажу про клеймо. Я думаю, ви всі чули про мельхіор. Це сплав Міді та Нікелю. На таких приборах ставили позначку МН. На тих приборах, що купила собі. Стоїть МНЦ. Це означає, що до міді нікелю додали ще й цинк. Цинк дає певний присмак, тож такі столові прибори завжди покривали сріблом. Звідси ще одна назва матеріалу Noeзільбер, що з німецької перекладається як нове срібло. Дизайн, що припав мені до душі, називається троянди. Внизу маленькі трояндочки, бачите? На блошиному ринку в Лілі за два дні ми провели сумарно, мабуть, годин вісім в пошуках цікавих речей з минулого, але не пройшли й половини його. В основному гуляли там, де продавали професіонали, і в цьому році знахідки були дуже цікаві. Ці два приголомшливі ковшини теж звідти. Подивіться, які форми. Повністю ручний розпис. Ці ковшини були зроблені наприкінці 19 го сторіччя у Деврі, звісно, своїми фаянсовими виробами. Саме за цю красу відповідальними були брати Фурментро, Фурментро Фрер. Кераміка з їх клеймом цінується дуже високо. Ось знайшла декілька екземплярів їх робіт в інтернеті. З сім'єю ми вирішили, що це, мабуть, найцікавіша знахідка у Лілі, і це одна з причин, чому ми їздимо так далеко. Коли ти багато років займаєшся своєю улюбленою справою, ти весь час розвиваєшся, і чашки від мануфактури, скажімо, ліхте вже не приносять великого задоволення. Хочеться чогось більшого. І я ні в якому разі не хочу сказати, що чашки від мануфактури ліхте це щось погане. Там є пару форм, які мені дуже подобаються. Але цього вже недостатньо. Хочеться знаходити більш цікаві речі. За посиланням, яке вже має з'явитись внизу, можна подивитись відео про блашений ринок у Лілі, про який я у цьому відео неодноразово згадувала, та у Зельбі. А в мене на сьогодні все. До нових зустрічей. Бувайте!